Отож, сьогодні минає 3 роки з часу трагічних подій Революції Гідності, які сколихнули усю Україну. Та чи змінилося життя українців і чи винесли наші можновладці урок з цих подій? На вулицях Івано-Франківська запитували наші кореспонденти. Хто потрапляє якраз в верхівку влади, вони забувають про те, все, що відбувалося. І не аналізують, не виносять урок просто з того всього. Нічого не зробили. Ні. Абсолютно ні. Абсолютно ні. І зараз наша політика на нулі. Це все. Це кажуть, це саме медіа, всі кажуть. Тобто нічого. І все населення незадоволене буквально України. І треба негайно щось міняти. Ніякі закони не діють. Нічого не змінилося, абсолютно. Немає ніякого результату. Люди вмирали, вмирають далі, і нічого доброго не сталося з того, що вони надіяли, наші політики. Сьогодні в такий день, то я думаю, що ці хлопці лягли за краще майбутнє.